Дві квартири та два автомобілі афганцям. Документи на них воїнам-інтернаціоналістам сьогодні передав мер міста під час засідання виконкому. Гроші на житло надала держава. Це більше як півмільйона гривень. А от сертифікати на машини забезпечили коштом міського бюджету. Прийнято рішення від 30 січня 2014 року про надання квартир воїнам-інтернаціоналістам за номером 175, відповідно до якого квартири на жилі приміщення отримують Козак Володимир Станіславович. Я ще раз хочу сказати про нашу велику шану і повагу до кожного з вас. Добра, успіхів, благополуччя і мирного неба над головою. Саме на цю квартиру Олександр Козак і отримав ордер. Чекав 26 років відтоді, як став у чергу, як воїн-афганець. Про війну, яка забрала 2 роки життя, говорити не хоче. Важке кліматичні умови і непонятно, що буде завтра, що буде вечором. Тому що виповняли різні. Після повернення Олександр влаштувався на 45-й завод. Від підприємства отримав однокімнатну квартиру. В ній і досі жив з дружиною та дорослим сином. Аж раптом новина. Позвонили, що виділяються гроші для 2 квартир. Спочатку навіть не вірилось. Квартири двом вінницьким інтернаціоналістам придбали за державний кошт. Завдяки спрощенню процедури оформлення його перед Мінсоцполітики ініціював міський голова Володимир Гройсман. Раніше був досить таки складний порядок, коли потрібно було проводити тендер. Були певні цінові параметри по вартості квадратного метру житла. Були певні вимоги до самого житла, що це повинен бути об'єкт закінченого будівництва і так далі. Сьогодні проводиться котирування, тобто оцінка можливих пропозицій на ринку житла, береться найнижча ціна і по цій ціні купляється житло. Тобто процедура там набагато простіша, ніж була раніше. Тобто сам процес в часі не розтягнутий. Він дає можливість реально забезпечити людей житлом. Водночас із ордерами на квартири і ще 2 афганцям міський голова вручив сертифікати на купівлю машин. Кожен більше як на 70 тисяч гривень. Такі придбання з міського бюджету профінансували вперше. Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».